Нема гірше, коли правда є наполовину. Коли батько любить трохи донечку єдину. Як шинками гроші щедро панство розкидає. В час, як мати у хатині в нужді помирає. Ворог злий, тоді й не горе, не біда тяжкая, бо у душу з України брехня заповзає. Чорна кров тече, тече з Києва, мов плаче. На чорнечій душа моє владне бидло баче. Ой, нечасто, слава Богу, раз на рік до свята. Та й мені душа болить, розривають мати. А хрести та віра, церква, добре, що все маєм. Тільки чому собі ярма інші одягаєм, аби ж воля в нас була? Бо на хрест розп'ята ще й досі шинкарями Україна, мати. Ой, ви, діти, ой, ви, діти, шинкарі чи вас споїли? За що кров оту святую, наче воду пили на Майдані? За що мати ще й сьогодні сина викликає із могили? За що оті крила обрізаєш, владо, зрадо, патріотам всюди? Отака от, отака правда нині, люде, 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 прокидайтесь, досить. Досить, досить, бо душа вже меч Арея в Бога собі просить. Час настав козацьку волю й силу розбудити. Діточок, учіть правді, а не лоб хрестити. Бо хрестиє й так усюди, тільки Бог не всюди, де є гроші, нема волі. Пам'ятайте, люди!